4 грудня 2013 року о 12:00 у приміщенні Чернігівської міської ради відбулася церемонія нагородження всіх переможців конкурсу студентських робіт «Ми за здоровий спосіб життя», організовано студентським порталом за підтримки депутатів Чернігівської міської ради Сергія Вакуленка та Наталії Осіковської, а також Чернігівської обласної студентської ради. Я з радостю завжди підтримував і буду підтримувати молоді наші таланти, тому що по-другому вас назвати не можна. Дуже приємно бачити результати роботи, які виходить наш студентський канал. Приємно, що наші депутати живі, чутливі. Це тим студентам, які дійсно показали найкращі результати, які знайшли час, бажання і висловили свою точку зору і на проблематику здорового способу життя, і на те, яке вони бачать майбутнє нашої української нації. Тобто, власне кажучи, сьогодні ми нагороджуємо не просто авторів, яких ви школи вчитися, а людей, ну, які на моє глибоке переконання, може це трошки пафосно, а які є, ну, в майбутньому країні. Третє місце посіли Олена Бойко, Марина Добридень, Оксана Дубовська. На другому місці Вікторія Малек, Вікторія Самус, Катерина Карпенко. Перше місце одноосібно посіла студентка другого курсу фізико-математичного факультету ЧНКУ імені Тараса Григоровича Шевченко Старченко Олена. Грошові винагороди та грамоти вручили Ірина Соломаха та депутат Чернігівської міської ради Сергій Вакуленко. Тож пропонуємо перегляд відео переможця. Как ярко солнце светит, облака по небу проплывают. Чувствуешь, как нежно дует ветер, в волосах твоих он играет. А ты идешь красивой походкой, твое кредо позитивно мыслить. Ты для всех прекрасная находка, ты ведешь здоровый образ жизни. Я хочу тебе рассказать, это очень просто независимым стать. Чтобы долго, красиво и здорово жить, ты должен первым делом себя изменить. Одолев все вредные привычки, ты найдешь ко всем сердцам отмычку. Знаешь, это так несложно, стоит только захотеть и все возможно. Всегда пример для подражания, и об этом все в округе знают. По плечу любые испытания, и ничто тебя не напрягает. Если даже неприятности коснутся, только о хорошем твои мысли. На тебя все готовы оглянуться, ты ведешь здоровый образ жизни. Я хочу тебе рассказать, это очень просто независимым стать. Чтобы долго, красиво и здорово жить, ты должен первым делом себя изменить. Одолев все вредные привычки, ты найдешь ко всем сердцам отмычку. Знаешь, это так несложно, стоит только захотеть и все возможно. Намагалася втілити ідею здорового майбутнього, адже більшість молодих людей сьогодні не задумуються про те, що їх чекає, що їхньою місією є народження здорових дітей та здорової нації.